Переформатувати склад Кабміну – цього вимагає від прем'єр-міністра Миколи Азарова парламентська фракція партії регіонів. Свою позицію депутати висловили під час зустрічі регіоналів у столичному кінотеатрі «Зоряний». Засідання фракції пройшло за зачиненими дверима, журналістів не пустили. Про що говорили, дізнавався Дмитро Євчин. Перші автомобілі регіоналів з'явилися поблизу кінотеатру «Зоряний» ще за годину до початку засідання. Хто затягнув з виїздом, потрапив у столичні затори і на з'їзд фракції спізнився. Пане Лук'янов, запізнюєтесь? Спорті на дорогах. Вчасно прибув Володимир Макеєнко, каже, йшов пішки. Часу і місцю зустрічі не здивований. Шановні, ну що, це перший раз, пам'ятаєте, ми тут завжди проводимо в «Зоряному» засідання. Як і на мітингу на Європейській площі, Олег Царьов без верхнього одягу. Про те, що 100 депутатів начебто готові залишити лави партії регіонів, чую вперше. Я думаю, що це така ж утка, яка була 20 людей. Которые должны были покинуть фракцию региона. Пытаются бациллу или вирус раздора привить в здоровое тело партии региона. Это валится, постоянно колется, постоянно тушканируется. Опозиційної фракції. Одразу після розмови із журналістами в Михайла Чечетова поцілили гумовою калошою. Це зробила дівчина-активістка. Культура! Результат двогодинного з'їзду зміни в уряді будуть. Мова не про відставку Кабміну, а про конкретних людей. Їхні імена поки що не розголошують. Претензії до деяких міністрів, які на сьогодні просто ганьблять партію регіонів, владу і підставляють не тільки прем'єр-міністра, але й президента України. І до силових структур були претензії, і до суду, і до прокуратури, і до СБУ. І питання про реформування і конкретні речі, які потрібно робити, звучало. Коли буде переформатування, думки нардепів розходяться. Чи то найближчим часом, чи вже після Нового року. Дмитро Євчин, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».